Інформатор повертається у відеоформаті з оперативним дайджестом найсвіжіших новин. Про все, що актуально на 7 квітня, розповідаємо далі. Ситуація у Бориспільському районі станом на сьогоднішній ранок така. Надзвичайних подій не зафіксовано. Триває постійна робота з прийому, зберіганню та направленню гуманітарних вантажів. Підприємства агропромислового комплексу проводять весняно-польові роботи. Об'єкти критичної інфраструктури працюють у звичному режимі. Президент України Володимир Зеленський проведе зустріч з головою Європейської комісії Урсулою фон дер Ляєн 8 квітня у Києві. Про час візиту з метою безпеки не повідомляють. Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко заявив, що Білорусь хоче брати участь у переговорах щодо мирного врегулювання війни в Україні. Не може бути переговорів без участі Білорусі, якщо ви нас ув'язали в це, насамперед західні країни. То на цих переговорах, певна річ, має прозвучати позиція Білорусі, сказав Лукашенко. Очікувати серйозного прориву в переговорах між Україною та Росією у найближчі кілька днів не варто. Імовірний рух може бути згодом. Про це заявив представник президента Туреччини Ібрагім Калин. За його словами, на це вплинули кадри з Бучанського і Бородянського районів Київщини, де російські окупанти чинили звірства щодо мирного населення. Бойовики силою вивезли майже 40 тисяч жителів Маріуполя та продовжують це робити. Про це повідомляє Маріупольська міська рада. Наприклад, сьогодні персонал та пацієнтів міської лікарні номер 4 примусово вивезли з Маріуполя на тимчасово окуповану територію України. Відомо, що до медичного закладу зайшли озброєні бойовики, які змусили людей сісти у транспорт. Що буде далі з людьми, невідомо. Раніше вже було підтверджено випадки, коли людей відправляли в депресивні регіони Росії, хоча зараз там інших і немає. Йдеться у повідомленні. Наразі місцева влада намагається створити єдину базу депортованих та механізм для їх повернення в Україну. Українська влада не розповіла громадянам про точну дату нападу РФ, бо тоді б переселенці заблокували автомобілями дорогу, пояснив радник керівника Офісу президента Олексій Арестович. Почався би масовий вихід біженців. Вони б забили всі дороги, що завадило би армії пройти в райони оборони. Це повний параліч доріг. Це була б бажана ситуація для РФ. І так ми б, напевно, програвали б війну і в селі в обережжя, пояснив Арестович. Каже, що за попередніми підрахунками могло бути близько 12 мільйонів біженців. Такі включення інформатор намагатиметься робити якомога частіше, тому залишайтеся з нами.